словосочетание. Значит, если я не ошибаюсь, то ли в 19 статье, то ли в 20 статье, посмотрите, там четко написано, что постачальник опалення має передати послуги з опалення, внимание, в точці відгалуження від тепломережі в межах квартири. А де вони вам нам передають послуги? У підвалі. У підвалі. Де вони поставили теплолічильник? У підвалі. Тобто йде, ще наступний момент. Дальше, після задвіжки, тобто після цієї рамки, далі починається будинкова теплосистема, яка обслуговує наше комунальне підприємство на Челябинській 9Г. Є перелік послуг, які вони мають надавати по обслуговуванні опалювальної системи і водопостачання. Так от, там отакий перелік. З цього переліку не робиться нічого. И потери там порядка 35%, пока вот это вот все дойдет, а мы за это должны платить. Вот когда я была у этого заместителя Кличка Копьева, Пантелеева, я была на приеме у него в вересне месяце вместе с депутатом Харченко. Я ему разрисовала всю схему, я поехала в КПИ на факультет теплоэнергетики и показала, как нам поставили теплолечильник. Люди, он говорит, теплолечильник должен стоять после рамки и мерять температуру, как гигакалории насчитывает. И температуру входящую минус выходящую умножена на поток воды, чтобы вы поняли. Мы сейчас платим, вот мой дом платит за разницу температур в 55 градусов, которую мы не получаем. А в будинок заходит у меня...